Ну що ж, а на цій гарній ноті ми повинні завершувати наш концерт. Давайте подякуємо Ткачук Христині, винуватиці цього гарного свята. В першу чергу. Дякую! Подякуємо усім танцювальним колективам, які прийшли сюди привітати, як на кажуть. І музикантам, які з нами були сьогодні. Ну і звичайно, давайте подякуємо ведучим дует Дикі Уцули, Зірка Василь і Роман Кутя. І наша найчарівніша співведуча панночка Юлія. І саме головне, дякую вам всім, що прийшли. Побачимось наступного разу. До нових зустрічей. До фотографії, молодці, відпрацювали на ура.